був такий випадок, я прийшла зі своєю знайомою до брата Михайла, і поки вона з нею розмовляла, поки вона знайома моя з Михайлом розмовляла, і я відійшла в сторону, думаю, нехай вони там, може, про щось особисте вона поговорить. І згадала свою знайому, яка живе не у Львові, в неї онкологія. Їй 5 років назад зробили операцію, і потім в неї було хімії, 11 хімій, потім знову було 5 хімій. І я говорила ще раніше про Михайла. Кажу, може зверніться, нехай. Кажу, там Господь діє так, він був хворий, в нього така була історія. Вона ніби прислухалася, але не відреагувала ніяк. І я тоді їй дзвоню і говорю, кажу, давайте я попрошу, кажу, Михайла, він з вами зараз поговорить, помолиться, і будуть у вас зміни якісь. Вона, ні, що я буду говорити зараз йому? Я кажу, нічого не говоріть, просто я дам йому телефон, і він помолиться. Ну, і вона погодилася, я дала Михайлу телефон. Михайло молився, я, правда, не чула, що, про що була з її сторони розмова з ним, але я зрозуміла, що вона була дуже радісна. Вона дуже зраділа, в неї не було, там вона не казала, що не посміхалася вже півроку, що в неї така радість прийшла і полегшення. Ну і ця молитва закінчилася, я на наступний день їй перезвонила. Кажу, ну як ви? А вона каже, та я знаю, трохи легше, ніби знову болі були, бо вона її вже обезболюючий кололи, в неї були сильні болі. І вона каже до мене, а в яку він церкву ходить? А може це секта? Я кажу, я не знаю, яку він церкву ходить, але це, що Господь діє, і що він, і Господь його зцілив, це правда, я не обманюю вас. І в мене було таке бажання серця, щоб Господь зцілив її, що я навіть не знала, як діяти і що говорити більше, але я відпустила ситуацію. Я думаю, ну нехай вже Господь діє так, як знає. А вона мені говорить, що і та ви приїдете через місяць, ми побачимося, і тоді вже разом подзвонимо Михайлові. І коли я приїхала через місяць, це була людина вже, яка вже не хотіла жити. Перед тим, як до неї зайти, я дуже просила Господа, що він мене укріпив і дав мені сили, щоб мої емоції не проявилися там, щоб я не розстроїла її своїми сльозами, її рідних. Вона сиділа вже, це була така воскова людина, яка не могла вже добре розмовляти, вона сказала, що вона рада мене бачити, і каже, але я не можу розмовляти, каже, ви не розмовляєте, я її обняла, сказала, що тільки Ісус може це зараз зробити, зцілити її, вона взяла мої руки, так сперлася, і так ми сиділи з нею. Я це був один день, я її провідала, потім на наступний, це був четвер-п'ятниця, а в неділю ця жінка відійшла від нас у вічність. І я питалася, коли я перше приїхала і зайшла до неї, кажу, ви хочете, щоб я, може, Михайлові перезвоню, і зараз він помолиться. А я бачу таке мовчання, і дочка сидить, і я кажу, ну, ви ж бачили, що було краще мамі? Так, було краще. Я вже забулася, бо то всього стільки було. І він зайшов, і я почула потім слова Михайла, він каже, та Оля каже, там він вже прийняв це, що вона не буде жити. А я думала, що це неправда. І коли я поїхала через місяць, я зустрілася з цим чоловіком, потім вже там ми разом сиділи, і він плакав, і я його там казала, що Ісус зціляє, що це що вона так хотіла жити, вона трималася за життя, вона про смерть взагалі ні слова не було, не згадувала. Вона терпіла, вони їздили до травника, давали трави, трави вона пила, це вже дачі, в якісь є травник, який не говорить склад трав, але люди їдуть, довіряють, гриб веселка вона пила ще там якийсь якогось змія там настояного. Вони б давалися все, вони все використовували. Молився монах за зцілення її, якого були зцілення раніше. Вона все використала, але от допомогою Ісуса, оце маловірство, тут мало свою дію. І чоловік мені потім сказав, що ще 5 років назад лікар йому сказав, що вона не виживе, що можете її лікувати, можете не лікувати, вона жити не буде. І він знав все, що робити до останніх днів, поки в неї не було вже сильних болей.
болі були дуже сильні, не було чим обезболити, але в них є родичі за кордоном, висилали пластир, клеїли. І так вона ті свої болі переживала, нікому навіть не показуючи, не говорячи про це. Бо вона вже останні дні сиділа, вона розуміла, що якщо вона ляже, то вона відійде зразу. Навіть вже, коли вона відходила, вже були, я такі вже подробності говорю, були трупні плями, але в неї ще серце билося. Вона так хотіла жити, і тому, я не знаю, може це свідчення комусь потрібно, тому що використовувати, не можна довіряти таблеткам всяким різним, а навіть і рідні, коли не підтримують, це теж має велику дію для людини. Та, чоловік не підтримав, він погодився, він казав, що бувають та чудеса, я знаю, що Господь може зцілити, але він не надіявся, що його дружину він може зцілити, це дуже прикро. Слава Богу. Я хочу засвидетельствовать о том, что у меня спина не болит. Полностью, полностью. 3 дня молились. Вчера я пришла домой. Дома никого нету. Я думаю, ну что ж такое? Я доехала еле-еле. Еле-еле доехала домой. Думаю, надо научиться, как изгонять его оттуда. Я давай молиться. Я приказываю тебе, тело, отпусти этого духа. Болезни во имя Иисуса Христа. Ничего не выходит. 10 минут молилась. Все, я легла, спокойствие, заснула, как младенец. Но в 2 часа меня разбудили, конечно. Сергей приехал. Сын приехал с отпуска. Вот. Сейчас все хорошо. Слава Богу. Ну, мені якби важко вийти, в мене були дуже сильні болі, і я знала, що я зцілена. І от я зрозуміла, що на цій школі за 2 дні я отримала знання слова, воно, я в ньому твердо стою. І тобто по моїй вірі тверді тепер за 2 дні. А проти того, що я 7 років ми ходили по різним общинам, по моїй вірі тверді, по молитві в ім'я Ісуса Христа я зцілена. Повністю, болей нема абсолютно. Надія молилася перед тим, Ігор Чумак молився, багато хто молився. І тобто я вірила в молитву, в ім'я Ісуса Христа, все. Бо я вірила, що через людей Бог діє, більше надіялась на вас, наприклад. Ну, на людей, тобто. А тепер я знаю, що в ім'я Ісуса Христа, все. Я теж вас люблю, і вже майже 2 роки, як ми з вами знайомі, і я дякую Богу за то, що от... При такому випробуванні я краще пізнала Господа, Ісуса Христа краще пізнала. Я дуже тішуся тим, коли я чую голос Божий в своїх ушах. Я сьогодні говорила пані Наті, що я перший раз я почула, коли Господь до мене сказав: «Дай Божому Слову час виконати свою роботу». Друге слово він до мене сказав: «Але ж ти це робиш без мене», коли я просто трубочку дитині в носик повинна була запхати. І я кажу: «Господи, прости». І я кажу: «Господи, в ім'я Ісуса, нехай цей катетер зайде безболісно Андріанові прямо в шлунок». І після того я вже тепер без Бога ніколи цього катетера не пхаю, хоча ще до сих пір, але то нічого. Я навіть на то не звертаю уваги, я навіть своє випробування вже вважаю не за проблему. Я навіть дякую, от так, чисто символічно, що якщо б не та біда, то я би того всього не пізнала. Був сильний струс і маленька гематома. Коли вирізали гематому, то хоча може, могло б і обійтися без... Ну, то вже так, як є, то вже нічого не зміниш. Якщо б не лізли в голову, не було б ніякого зараження тоді. Було б все всередині, а капельниці розсмоктали і було б стало на місце. Я так собі щось думаю. Але... Ну так, та як є, так воно вже і буде. І я хочу сказати, що скоріше лікарі не вірили взагалі в зцілення, в якісь чудо. Вони сказали, що після такого люди не виживають. Тепер ми поміняли, ми були в Києві, ми тепер приїхали в іншу лікарню. І я бачу, як Господь діє з кожним разом. В Києві нам сказали, на все воля Божа, але ми даємо 10%. Тепер у Львові в лікарні нам кажуть після енцефалограми, що каже, з біди ви вже вийшли, працюйте далі. Я знаю, з ким працювати з Богом. Господь далі виконує свою роботу. Я йому даю час. Він знає, коли і скільки воно прийде. Але після цих вже, коли в Фейсбуці я побачила
християнські зустрічі і до мене все, ну яка тобі молитва праведного, ну як воно має бути, ну і мене тут трошки мучило, а тут бачу, молитва в істині Слові Божому, і коли ти промовляєш, що зцілення проявися, а не Господи зціли, або от останній раз вже Господь мені відповів, я вже знала, що треба казати зцілення проявися, але тут мені щось так, ну Господи прояви зцілення, а мені Господь зразу відповів, я дав владу в твої руки. І для мене це було таке, знаєте, як вау, ну то не передати це. От такі, та як тоді, як мені Господь був сказав, що я почула по світлому радіо, що люди дуже багато просять, дуже багато хочуть Господа, але самі йому не признаються, що вони його люблять. І я собі так туди якось була задумалася, і я мене так до сліз то пройняло, що я плакала, я закрилася в лікарні, в туалеті, і я ревіла, що я Господу не сказала ніколи, я тебе люблю. Але я почула відповідь від нього, а він каже, але я тебе люблю. Господи, я кажу, Боже, якщо ти мене любиш, значить з моєю дитиною все буде добре. Я знаю, що з ним він встане, я знаю, що... І коли я через деякий час поїхала додому, Євангелію в руки, помолилася, прочитала Старий Завіт, Псалми, Новий Завіт, а тоді, Господи, ну що мені ще робити? Господь відповів, він мене, така думка зразу, слава Богу. Вже була я на християнських зустрічах і чула, як дівчата співають «Слава Богу, слава!». Я почала ту пісню співати. І я з тою піснею закрила очі, і я провалююся десь. Виявляється, що то було моє майбутнє, коли мій син доходить до дверей, і я так, Андріан, а він повністю здоровий, від нього йде Божа мудрість, Христова мудрість, він ідеально зложений, жодної вади в ньому нема. І він підійшов до мене, обняв мене, каже, мам, все нормально. І я назад вертаюся в теперішній час, і кажу, Господи, слава тобі, Боже, за таке видіння. Ну нема вже, з чого сумнівам кластися. Але сумніви приходять, коли дивишся на дитину, і коли хтось ще збоку плаче. Я вже до того дійшла, що коли я чую якийсь плач або якесь невірство, я починаю так, я такою воюю зі своїми близькими. Я дивлюся на бабцю, кажу, бабцю, ще одну сльозу я побачу над дитиною. Кажу, ще один якийсь, йой, гризота, біда. Я кажу, не можна того пускати, бо я хочу, щоб він встав, а ви мені то не даєте. Я кажу, не можна, не робіть більше такого. Я висварилася з бабцею і тоді пішла. Мені так якби вже все мене перегоріло то, та війна. Моя мама до мене каже, дитино, я не могла тобі ні слова, навіть не дала, щось не дало мені щось сказати, тобі поперечити, бо ти кричиш до бабці, не до мене. І я потім поговорила з пані Надією, кажу, я хочу висповідатися, бо то та якби гріх до батьків старших, а бабці тим більше сваритися. А пані Надя мені заспокоює, каже, Мар'яно, скажи своїй бабці, що ти її любиш і що ти не воюєш проти неї, а проти невірства. Невірство – то є страшна річ, то така річ, що вона, то є, не знаю, якби не то невірство, ті сумніви, то в нас було б все добре, все було б гаразд. І тепер, коли я, і ще одне свідчення, в понеділок ввечері я не змогла приїхати. І вчора я не змогла, але сьогодні я приїхала. Але в понеділок ввечері я просила пані Надю, що ми, ну вона до мене сама подзвонила. А я тоді кажу, але в мене ще є одне для вас прохання. За Андріана я вже навіть не дуже прошу, бо я знаю, що він встане. Я кажу, брат йде завтра отримувати візу в Чехію. Дуже страшні ці відмови. Люди гроші тратять, 600 євро така віза на рік. І каже, я коли прийшов, каже, переді мною купа відмов, а мені дали. Ну, 11 місяців, але дали. І кажу, Міша, то є Божа рука. Ми молилися за те, щоб ти отримав ту візу. Я знаю, як тобі треба ті гроші, бо то він і будується, і дитина вже підростає, що треба навчання вже підготовлювати. Я кажу, я знаю, як ти того хочеш. І я кажу, бачиш, то є Божа рука. І кажу, і слава Богу, дякую. Дякуючи Богу за все, за ту всю милість і благодать, і ту опіку, і ту руку над нами, яка нас підтримує і зберігає. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Я хочу дійсно коротко сказати пару речень, які стосуються безпосередньо мене, тому що я думав, що школа все-таки в першу чергу для мене, звичайно, але для когось більше потрібна, але цей день показує, що вона для мене. Рік сьогодні почув по відношенню до себе фразу, яку я чув рік тому назад. Ти не маєш права ложити руки на хворих. А якщо ти це рахуєш так,
то поклади зараз руки, і хай станеться чудо на моїх очах. Якщо цього не станеться, я не повірю тобі. Цього сьогодні я чув це від людини, яка ходить в просту церкву, в греко-католицьку церкву. Але рік тому назад я чув її цю фразу від людини, яка ходить дуже велику кількість церков, п'ятдесятниць, іванських, та там, де проповідується Слово Боже. Я скажу, що за цей рік часу мені ще нічого не, багато що не вдається, не зразу вдається. Але якщо рік тому назад під моїми руками дійсно ще до того часу нічого не ставалося, то на сьогоднішній момент я знаю і можу привести, і знаю людей, які бачили, що під моїми руками вже відбуваються чудеса і звільнення. Хочу сказати ще одне, що коли ми чуємо голос Божий, сьогодні не піднімалося, і вчора, і позавчора це питання, але я хочу сказати вам на рахунок розпізнання духів. Тобто, коли ти, я говорю про себе, коли я стою на служінні, і я чую, що Бог кличе мене, кличе конкретно мене, розумієте, до покаяння, не то ж до покаяння, а щоб я признав гріх і визнав його, і я йду, падаю на коліна, роблю те, що він каже, і тут же, в той самий день, розумієте, від тої самої людини, через ту саму людину підходить до вас сатана і хоче вкрасти те, що ви зробили. Він каже, я взагалі тут думав за когось іншого. Ну, розумієте? Тобто, почуйте мене, що він тут же хоче вкрасти вас, то, що ви отримали. Тут же, через ту саму людину, яка для вас є. Дальше, слухайте далі. Якщо до вас приходить людина і каже, ви маєте проповідувати. Бог мені сказав, що ти маєш проповідати слово. І ти приймаєш це тут же, в той самий день, я говорю про себе. Або наступний день. Через ця людина робить такі дії, щоб ти зрозумів, що ця людина, ну, ти не приймаєш ці дії. Тобто вони не по твоєму формату. Для чого? Щоб ти відкинув людину і разом з цим відкинув то слово, яке прийшло від цієї людини. Сьогодні зранку мені людина, яка дуже близька мені і дуже переживає за мене, і це мій батько, сказав мені так, я дуже переживаю за тебе. Ти не просто говориш, ти дуже далеко зайшов. І я боюся, що ти можеш зійти з розуму. Чуєте? Послухайте, будь ласка, мене. Він хотів мені добра, він переживає за мене, думаю, як ніхто з вас. Але ми маємо чітко знати, хто до нас підходить і хто говорить через людей. Розумієте? Тобто, розпізнання духів. Тобто, якщо тобі говорить Бог, ти маєш чути його. Якщо тобі говорить не Бог, ти так само маєш чути. Це може бути через ту саму людину, через ту самісіньку. Тому ви повинні чітко знати, якщо зараз, на сьогоднішній день, Ісус сказав, що я дорога. Дорога – це те, що ніколи не закінчується. Ціль. Він не сказав, що я. Я дорога, тобто я буду йти все життя до нього. І якщо мені сказали, щоб я зупинився, тому що я дуже швидко біжу, я буду ще швидше бігти. Амінь.